Оператор Олег працює на відкритому 2 роки. На запитання, наскільки важлива його роль в створенні новин, відповідає щирим обуренням. Якщо не буде оператора, то журналісту на телеканалі взагалі нема що робити. Зрозуміло. Дівчинка, тримай мікрофон. Але якщо я не нажму кнопку «Рек», весь твій репортаж піде на радіо. Зрозуміло. А от монтажерка Юлія з відкритим всього 3 місяці. Прийшла без досвіду, проте навчилась всьому дуже швидко. Каже, цьому сприяли екстремальні обставини. Мені подобаються ці моменти, коли до ефіру залишається 15 чи 30 хвилин, і всі такі, давай роби сюжет скоріше, і ти думаєш, встигну я чи не встигну, але потім ти встигаєш. Які відчуття після цього? Ну такі, хочеться прийти додому і сказати мамі, мама, я герой. Головна бухгалтерка Галина працює на відкритому 4 роки. Відповідає за безліч речей, але серед них і є найголовніше. Більше всього люблю 2 рази в місяць щасливлювати наших працівників і робити їх радісними і щасливими. Режисерка Наталі в апаратно-студійному комплексі не новачок. Вона контролює усі прямі ефіри на телеканалі відкритого. Моя роль на прямих ефірах і на запис найголовніше. Я хазяйка цього ефіру. Наскільки легко посилити на цій роботі? О, а думаєте, чого я крашуся? Конкурує з Наталі за верховенство під час прямого ефіру і студійний оператор Андрій. Він з відкритим з першого дня. Та є здесь саме головне. Якщо цього не буде всього, просто ніхто нічого не увидить і все. Ну, после Натальи, ладно. В моем распоряжении есть 8 камер. И, собственно, все павильонные съемки как бы я обеспечиваю картинкой, потому что телевидение – это, в первую очередь, видео. Гарну картинку домальовує наша візажистка. Я уже 3-й рік підкреслюю красу наших ведучих. І я коли бачу, як вони милуються собою в дзеркало, розумію, що працюю не дарма. Якщо у Юлії головний інструмент – помада, то у інженеру видачі ефіру – це час. Пам'ятаєте казку «Аліса в країні чудес»? Так я, як ой той ковик, постійно слідкую за часом, щоб постійно часно виходила передача. А це Олександр. Він головний редактор сайту і працює на відкритому більше 3 років. Вважає, бути журналістом сайту в якихось моментах важче, ніж бути журналістом-телевізійником. Я десь чув, що є такий міф про те, що журналісти-сайтовики, вони сплять. Так от, це міф. Вони не сплять. Є певний потік завжди інформації, і за цей потік дуже треба хапатися постійно. І це робити непросто, адже треба бути актуальним, треба бути зрозумілим для читача, і треба бути оперативним. У кожного на відкритому свої задачі. А от директорка нашого медіахолдингу вміє все. Насправді, як директор, я трохи СММ-ник, трохи редактор сайту, трохи журналіст сайту, трохи людина, яка опікується Ютубом, трохи людина, яка опікується знімальним процесом, трохи режисер. Тобто я інколи, не завжди, але інколи мушу грати, знаєте, на усіх клавішах телебачення. Та найголовніше на відкритому – це люди, каже директорка. Який би у нас не був крутий, там, я не знаю, ліцензія, обладнання, приміщення – це все фігня, коли немає класних людей. Бо будь-яку справу роблять люди. От на відкритому, от знаєте, на відкритому ці відкриті класні люди, які роблять відкритий таким, яким він є. Ксенія Семененко, Open News та весь телеканал «Відкритий».